31 травня, напередодні Дня захисту дітей, миротворча гуманітарна місія Національного форуму «Жінки за мир» приїхала в сіру зону Донбасу. Жінки відвідали Мар'їнку, Красногорівку та окремі ділянки на лінії зіткнення, що перебувають під постійними обстрілами. Зібравшись на форум у прифронтовій Мар'їнці, люди призивають до одного – миру. Щоб садики працювали, школи працювали, щоб підприємства працювали, щоб ми жили як люди, як раніше. Я теж прийшла на це сюда на форум для того, щоб був мир на землі, мирно дітки жили, не бігали по підвалам. У мене дочка беременна рожала. Ми рожали, считаю, в підвалі. Гуманітарна місія «Жінок» працює регулярно вже більше 2 місяців. Її мета – привернути увагу української та світової громадськості до важкої гуманітарної ситуації, яка склалася в сірій зоні Донбасу. З часів минулого візиту місії ситуація у місті на краще майже не змінилась. Вижу, что все на том же месте, что дома как не восстанавливались, так и не восстанавливаются, да, что вопрос с тарифами как не был решен и с теми долгами, которые были образованы вот за время самых активных действий, так, к сожалению, он сегодня и остается нерешенным. В рамках визита відвідали и пошкоджені дитячі садки. Дітям Донбасу передали подарунки и гуманитарную допомогу от учасниць форумів «Жінки за мир» с Харкова, Житомира, Одеси, Запоріжжя та Києва. На сьогодні ситуація у дитячих закладах важка. Втім, навіть за таких умов діти готуються до святкових заходів. Ну, ми вчимося танцювати, там, стихи розказувати. Опалення в дитсадках Мар'їнки та Красногорівки відсутнє. Пошкоджений газопровід досі не вдалося відремонтувати, тому заклади працюють лише у теплий період. На модернізацію опалення необхідні чималі кошти, не кажучи вже про заміну вікон та відновлення покрівлі. У нас прийшли, посмотрели, обсчитали отоплення на твердому топливі, но это буде стоїть більше мільйона. Где нам взяти ці гроші? Непонятно. Оцієї стіни не було взагалі. Оце тут впав потолок з другого поверха, там плити лежать на тому, впали вони сюди. В першу чергу я б хотіла, щоб нам зробили вікна по всьому периметру дошкільного закладу. Вхідні двері і опалення. Проблема защиты детей в нашей стране, она стоит на первом плане, я считаю. И задача объединить все усилия, чтобы сегодня выделить необходимый ресурс, принять государственную программу и решить этот вопрос. Жінки надають допомогу багатодітним сім'ям, одиноким літнім людям, дітям-сиротам та людям з обмеженими можливостями. Окремий напрямок роботи – надання консультацій та юридичної підтримки мирним жителям Донбаса, які постраждали в результаті бойових дій. Втім, як зазначає нардеп Наталія Королевська, для вирішення питань відновлення житла, опалення та соціальних проблем необхідно підключення найвищих гілок влади. Сейчас создано новое министерство по Донбассу, ну, которое решает и должно решать, пока еще не решает, те проблемы, которые есть. Я надеюсь, что министр тоже откликнется и сможет сюда приехать, потому что здесь нет волшебной палочки. И одним каким-то, даже законом, даже постановлением, тот комплекс проблем, который накопился за эти 2 года, а он как снежный ком сейчас все больше и больше растет, нужно решать. Начиная с места, с области и с Киева. Только вот объединив все усилия, можно развязать сегодня ту проблему, которая есть.